Велике будівництво на Львівщині. Автомобільну дорогу державного значення Східниця-Пісочна відремонтували. Першими на витривалість трасу перевірили півсотні байкерів з цілої країни. Мчати новою автомагістраллю подих перехоплює і у глядачів, і в самих кермувальників двоколісних. Якщо раніше дістатися Східниці було вкрай складно, то тепер, переконують водії, жодних проблем. Замість ям під колесами розглядають краєвиди. Чудово, перфектно, Європа, круто. Це прекрасна дорога, чудове, прекрасне покриття. Тобто, ну, на ній можна безпечно, комфортно їздити як автомобілістам, так і мотоциклістам. Цим автошляхом можна дістатися одразу до трьох курортних перлин Львівщини – Трускавця, Східниці та Борислава. 39 злишком кілометрів дороги розпочали ремонтувати ще 2017-го. Основний масив робіт був виконаний цього року. Це близько 300 мільйонів гривень, які були вкладені саме цю дорожню інфраструктуру. Ми виходимо на нові показники, по якості, по безпеці. Цьогоріч вдалося відремонтувати майже 40 кілометрів автошляху. Вартість ремонту сягнула понад 400 мільйонів гривень. Якщо порівняти, в 2019 році на Львівську область було виділено з державного бюджету близько 2 мільярдів гривень, то цього року вже більше 5 мільярдів гривень. Тобто є фінансування і є вже тоді якісні дороги. Якість прокладеного асфальту щодня перевіряли у дорожній лабораторії. Є гарантійні терміни. Це є поточний середній ремонт. На ця дорога без ремонту має простояти як мінімум 5 років. Чи не найбільше радіють новій дорозі місцеві мешканці. І відтепер очікують втричі більше туристів. Ми там могли якісь ями прицепити, засипати, заасфальтувати, але щоб якогось капітального ремонту я з 80-го року не пам'ятаю на цій дорозі. Ніхто не сподівався, що так швидко, якісно. І в такі стислі терміни збудують таку класну дорогу. До кінця року в межах проєкту «Велике будівництво» в області планують відновити ще 317 кілометрів доріг. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.